Вітаємо у темі дня. Покарати винних в отруєнні бездомних собак вимагали нині члени трьох міських громадських організацій. Під стінами Хмельницького відділу поліції, міської ради та комунального підприємства «Спецкомунтранс». Представники саме цього підприємства труїли собак, і це зафіксували відеокамери. У цьому запевняє голова громадської організації «Врятуй життя» Олена Голубнича. Вона обов'язково долучиться до розмови, але одразу після репортажу моєї колеги Ірини Аріон. Прошу. 9 ранку. Під стінами Хмельницького відділу поліції збираються люди. Хмельничанин Сергій Палюхін каже, прийшов, аби з'ясувати, хто винен в отруєнні собак 3 жовтня на вулиці Заводській в обласному центрі. Від влади і поліції будемо вимагати винних привлекати до кримінальної відповідальності. Головний лікар ветеринарної служби медицини, він проводив лікування, розтин, і були зразки відібрати. І відіслали на лабораторію. Ну, це, скоріше всього, це тубазід, отакі препарати. Я бачила відео, я ще до цього відео бачила, як я бачила отравлених щенят, я бачила отравлених собак. Ну, це страшно, розумієте? Це страшно, це дивитися, воно лежить, люди, це людське равнодушие, це страшніше. Ось відео з камер спостереження, яке 3 жовтня з'явилося на сторінці лікаря-ветеринара Кирила Чумакова у Фейсбук. На ньому видно, як двоє людей підкидають тваринам якийсь предмет. На відео ми побачили чітко директора центру поводження з тваринами. У нас є центр поводження з тваринами, був завідуючий, який стояв під директором нижче. Ну, так як він звільнений на сьогодні, це Бойченко, то на його місці його обов'язки виконував Медляківський Владислав. На відео ми бачимо саме Медляківського, і на відео ми бачимо ловця бригади відлову Анатолія. Тобто ці люди, які кожного дня повинні були тварин рятувати, возити в притулок, вони саме і давали отруту. Ми збираємо підписи і цю наше звернення ми прикріплюємо до тієї заяви, яка вже внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тітус з американського Атлантик-Сіті, який також прийшов на акцію протесту, каже, у його країні за жорстоке поводження з тваринами карають. Так як у нас в Америці дуже захищають тварин, у нас притулки, у нас немає диких собак на вулицях, у нас люди піклуються про тварин. У нас це дуже суворо карається законом. Надіємося, що так буде і у вас. Чи справді труїли собак, дізнатися у чоловіків, які зафільмовані на відео, нам не вдалося. Вони вчора звільнилися з роботи, сказав директор спецкомунтрансу Олександр Зімін. Я призначений тільки з 1 жовтня керівником цього підприємства. От. І наразі не можу однозначно сказати, травили, не травили. Є відповідні експертизи, є органи внутрішніх справ. Я особисто їх туди не направляв, особисто вказівки з мого боку такої не було. В трудовому кодексі підстав для їх звільнення по статті не було. У Хмельницькому відділі поліції, куди запросили усіх учасників акції, повідомили, за фактом отруєння собак наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Я не можу називати прізвищ, не можу називати обставини і покази, які надаються в справі. Однак я можу сказати, що сьогодні за рішенням суду буде прийнято рішення про призначення експертизи відповідною і буде залучена та особа, яка робила розтин цієї тварини. Для того, щоб оголосити підозру, необхідно зібрати достатньо доказів. Ми будемо робити в межах юридичного поля все, щоб особа була притягнута до відповідальності. Ми із Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Долучайтеся до розмови або телефоном, або пишіть коментарі під прямою трансляцією у Фейсбук. Чи стане прецедент з отруєнням собак у місті останнім? І як вплине розголос на вирішення питання гуманного врегулювання чисельності бездомних собак? Про це нині говоримо із головою громадської організації «Врятуй життя» Оленою Голубничою та начальницею відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяною Циб. Вітаю вас. Добрий день. В поліції не називають прізвищ і обставин, але ви, пані Тетяно, напевно, що бачили це відео. Впізнали своїх, нехай не напряму, але підлеглих? Так. І якою була перша реакція? Взагалі не зрозумілою. Скажімо так, розпач і бажання докопатися до істини. Це були такі перші мої мислі.
Як почули сюжет, пані Олено, ви упізнали, також упізнали працівників Центру поводження з тваринами. Ви впізнали, тому що раніше стикались? Ви знайомі між собою? Звичайно, з працівниками, яких ми бачимо на відео, Анатолієм і Владиславом, ми тісно співпрацювали не один рік. Це люди, які найближче сьогодні відношення мають до тварин. Напевно, навіть ближче, ніж волонтери нашої громадської організації. Тому що саме ці люди забезпечують транспортування хворих тварин, слабких, після стерилізації до притулку, відлов цих тварин. Вони забезпечують усі дії, які мають бути направлені лише на благо цих тварин. І коли в перші хвилини, коли мені достатньо було лише один раз глянути на це відео, звичайно, я обох їх упізнала. Перше, що я зробила, це не сіла, знаєте, плакати і не почала обзванювати знайомих. Перше, що я зробила, я включила диктофон і передзвонила до Мідляківського особисто. Запис цієї розмови в мене є. Я запитала його прямо, чи був він 3.10.2018 року біля магазину «Тетра» на Трудовій. На що він мене завірив, що вже півроку він в даному районі не був, ми з ним хвилин 10 поговорили, після чого я розмістила цей пост у Фейсбуці. Тому що для себе я почула все, людина не сказала одразу правди, він міг придумати будь-яку версію, яка для нього була би на той момент можлива, що він там був, пив каву, розмовляв, але в нього не було часу на те, щоб обдумати якісь розумні дії. І перше, що він мене завірив у тому, що його просто-напросто там не було. Для мене це було вирішальним. І, звичайно, ви знаєте, ми стільки років шукали до Хантера, ми слідкували, ми мерзли на морозі, кожен в своєму мікрорайоні, тому що кожен із нас втратив когось, і кожен з наших телеглядачів так само втратив якогось вуличного чи домашнього улюбленця, тому що домашніх загинуло, на жаль, також дуже багато. І коли я побачила, що це люди саме ці зробили, в мене така була злість на це, знаєте, і це так цинічно. Це просто не вкладається в голові. А ви сказали, що ви співпрацювали раніше, тобто ви співпрацювали по-хорошому, ви відчували від цих людей тільки допомогу? Я завжди відносилася дуже насторожена до працівників спецкомунтрансу. Поясню. В бригаді залишився Китаєвич Леонід, який вже 30 років працює на цій посаді, і на нього було написано більше 20 заяв про жорстоке поводження з тваринами. Ви знаєте, люди, які вже були хоча б один раз помічені за цим, вони вже не можуть себе перестроїти і відноситися гуманно. При Радянському Союзі ми всі знаємо, що тварини вистрілювалися, і цей працівник саме там працював. Ну хіба він може в своїй голові, в своєму віці зараз перелаштуватися і відноситись з любов'ю і ласкою до тварин? На жаль, не може. Тому я завжди відносилась насторожно. Но я скажу чесно, коли до мене зверталися люди і доказували мені, що травить спецкомунтранс, не вірила ні я, ні багато наших волонтерів. Тепер знаємо, тепер бачимо, тепер будемо добиватися, щоб працівники були лише з числа ось таких людей, як я, таких людей, як ми, які люблять, які будуть з собою захищати тих нещасних тварінь. Тому що з тваринами мають працювати люди, які їх розуміють. Це перше. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, чи до вашого відділу надходили раніше сигнали про отруєння тварин? Ну, особисто за ці півтора роки, що я працюю на цій посаді, до нас жодного звернення не надходило, але, ну, скажімо, на протязі цього часу до нас зверталися просто зі зверненнями і, скажімо, одне за одним про покуси з притульними тваринами. От це, да. От біля будинку творчості ми там дуже так розбирали, хлопчика покусало. На Гастелу теж були випадки, і взагалі і так. І як реагуєте, коли звертаються з такими зверненнями стосовно покусів? Ну, ось тоді ми надаємо пряму, скажімо так, центру поводження тваринами виконувати свої безпосередні обов'язки, що він має поїхати на це місце і виловити небезпечну тварину і провести її стерилізацію з подальшим поверненням. Тому що, як наші правозахисники кажуть, що після проведення стерилізації, вони більш спокійніші. І перепрошую, що доповню вас, 10 днів після покусу, якщо факт такий був і він підтверджений довідкою відповідної травпункту, або всі ці дані поступають на міську або на районну ветеринарну лікарню. Якщо є випадок покусу в Хмельницькому, наприклад, то ці дані повідомляються нашим травпунктом відповідні органи, тобто в міську ветеринарну лікарню, яка займається обліком таких випадків, і це все на контролі. Така сама ситуація в Хмельницькому районі. Відповідно, такі дані поступають в Хмельницьку районну лікарню. Тобто, якщо був факт покуса і людина має відповідну медичну довідку, а не просто це, скажімо так, придумала, тому що такі випадки також бувають, і я особисто з ними стикалася, то в такому випадку тварина ізолюється і 10 днів утримується в притулку. Це обов'язкова процедура.
Олено, в попередньому ефірі ви казали, що в середньому 10 випадків отруєнь фіксуєте на місяць. І значною мірою за допомогою ветеринарів рятуєте постраждалих. А винних шукали от до цього випадку, який стався 3 жовтня? Взагалі у нас існує така зараз система в місті. Якщо в тварини є ознаки отруєння, негайно виїжджають наші волонтери, проводять долікарську допомогу. У нас є набор медикаментів і це обов'язкова процедура, тому що до лікаря можна не встигнути вже довести дану тварину. І надалі ми в більшості випадків працюємо з Хмельницькою ветлікарнею на Шаровечці, тому що у нас в більшості позитивні випадки порятунку отруєних тварин саме в нашій лікарні. І ми транспортуємо туди тварин, і надалі вони отримують вже професійну лікарську допомогу. Але долікарська допомога є дуже важливою. Звичайно, у цих випадках ми неодноразово писали заяви. Це почалося з 2012 року, щоб бути точнішим. Перша заява була мною написана в 2012 році. У 100% випадках я отримала відписку, що не виявилося можливим визначити отруйника. Це я вам ні одного позитивного випадку з нашими правоохоронцями з питання отруєнь тварин у нас не було за весь цей період часу. А як до вас потрапило відео? Відео це не було проблемою його знайти, тому що у нас є така система «Глазок. Безпечне місто». Це система вільного доступу інтернет-користувачів до записів у тому чи іншому районі міста. І це не тільки в місті Хмельницькому, це і Кам'янець-Подільський, так? І, здається, Меджибуш, тобто якщо я не помиляюсь. Тобто ви проаналізували те відео, яке вільно? Так, ми передивилися це відео, однак ми спочатку дивилися з 4-ї години, і ми не знайшли. Аж наступної доби ввечері до мене подзвонив небайдужий громадянин нашого міста, мешканець, і підказав мені, що потрібно дивитися після 15-ї години. Коли я відкрила, відповідно, я знайшла цей запис. Пані Тетяно, а скільки чоловік працює у центрі поводження із тваринами? Для глядачів уточню, що це підрозділ комунального підприємства «Спецкомунтранс». 3 директор та 2 ловця. Ага. 2 в одному, ще один водій. Водій, один. Угу. Тепер, виходить, залишається двоє. Один ловець і водій. Один? Так, якщо двоє. Водій один. Теж я перепрошую, працівники притулку, сторожа притулку, вони також відносяться? Чи це ні, одне? Ні, це окремо. Вони ж підпорядковані вже керуючому притулку. Зрозуміло. А скажіть, в їхні обов'язки входить регулювати чисельність собак способом фізичного знищення? Звісно ж, ні. В жоден спосіб не входить, так? В жоден. В них наразі мають бути тільки петлі. Петлі і руки. Ну, виникає питання з отрутою. Можливо, для якихось інших цілей відбуваються закупки отрути? Я вам можу на це питання відповісти. А, будь ласка, отруту... я тільки почую відповідь стосовно централізованої закупки отрути, ні, ніяких не відбувається. Ні. Наразі вуличні тварини, згідно з аналізом клінічних ознак, з якими вони потрапляють до ветеринарної лікарні, ці тварини труяться не якимось спеціальною отрутою, а самим звичайним лікарським засобом, який використовується для лікування туберкульозу. Назву не буду називати, тому що багато хто може використати її в негативних цілях. І ці препарати, вони повинні відпускатися строго за рецептом. Є інструкція відповідна Міністерства охорони здоров'я, яка, на жаль, нашими фармацевтами не виконується. Ми особисто робили неодноразово перевірки наших фармацевтів. Ми підсилали людей, приходили особисто, кого там, може, з менш відомих в колі Хмельницького волонтерів. І нам після недовгих упрашувань, нам, на жаль, продавали ці препарати. Вони недорогі. То хотілося б, щоб наші дорогі фармацевти знали, що ми будемо ці перевірки проводити постійно, кожної аптеки. Ми будемо знаходити похилого віку людей. Ми все одно будемо вас, шановні, ловити, тому що ви сльозно падали переді мною на коліна не раз і просили не скаржитись. І я, напевно, зробила помилку, тому що потрібно було писати заяви, потрібно було вас звільняти по статті з цих посад, і ми будемо надалі це робити. Одна таблетка, одна ця упаковочка цього дешевого препарату коштує 10 життів 10 тварин, які помирають сьогодні на вулицях в страшній агонії і в страшних муках, і на це дивляться ваші, наші діти і ми всі. Тому ми ще раз попереджаємо, ми будемо вести серйозну війну з вами, з фармацевтами, щоб ви не порушували закон. Пані Тетяно, у який спосіб регулювання чисельності бродячих тварин показав себе у Хмельницькому як найефективніший? Ну, скажімо так, наразі нас застосовується відлов, стерилізація і повернення на місце вилову, але позитивної динаміки ми не відчуваємо. Тому що я так дивлюся, що відловлюють, ну так, по наших даних, скільки грошей виділяється, яка робота проводиться, по от звітах. Ми за рік відлавлюємо близько 300 з копійками собак. Якщо подивитися, що кожна нестерилізована сучка може 200, ой, 2 рази на рік приводити потомство,
то, знаєте, це треба, ну, мабуть, що в 5 раз збільшити оцей відлов і стерилізацію, щоб можна, ну, хоча б в 5, щоб можна було отримати позитивний результат. І це все рівно протягом, ну, 5 років, 7 років. Да. А скажіть, будь ласка, зараз буквально хвилиночку, скажіть, будь ласка, оця цифра 300, яких відловлюють і стерилізують, це залежить від кількості виділених коштів? Все впирається в кошти? Чи, ну, взагалі-то, да. Чи інші ресурси? Більше... ніж виділяється, ми не можемо, тому що наші медпрацівники теж отримують за свою роботу гроші, хоча і багато й допомагають благодійні організації. Ось, а хто може виступати з ініціативою, щоб виділялося більше для цього коштів, якщо це вирішить ситуацію? Ви знаєте, я спершу хочу сказати, що перше, що потрібно нашому місту провести, це підрахунок тварин. Підрахунок тварин проводить Віктор Копач. Це дуже відомий метод, і майже всі міста України його провели. Наразі говорити про успішність чи неуспішність методу стерилізації випуск ми не можемо, тому що ми не маємо даних. Всі дані, які на сьогодні є по нашому місту, придумані, вони не об'єктивні і вони не мають ніякої точності. Тому перше, я неодноразово зверталася з цією пропозицію до міського голови, ще раз звернуся, тому що це справді, це не така космічна сума для нашої міської влади, для того, щоб провести цей офіційний перелік. Це дає точність 90%. Ми проведемо підрахунок, потім будемо стерилізувати собак. Через рік проводиться підрахунок ще раз. По цій схемі працюють майже всі міста і успішно працюють. Тоді ми зможемо за рік сказати, чи був успіх у цій системі, чи не було. По-перше, по-друге, засоби відлову практично відсутні на спецкомонтранці. З одної петлею взяти можна собак лише тих, які більш-менш ручні. Що стосується диких тварин, вони взагалі не підійдуть ближче 10 метрів, а на петлю взяти тварину можна лише на відстані метр-півтора. Тому що я брала тварину на петлю, я знаю, на яку відстань треба до неї підійти. Тому це також питання до міської влади – забезпечити бригаду відлову сучасними методами відлову. Це можна проконсультуватися в Одесі, в Києві, де працюють повноцінні ці бригади. Це обов'язково. Без цього це просто люди бігають з голими руками, і які б там не були сьогодні ці погані працівники, чи завтра прийдуть хороші, але хороші так само можуть не зловити собаку, яка дика. А у нас зараз майже всі ручні тварини в місті стерилізовані. Стоїть питання по диким тваринам в дальніх мікрорайонах міста. Тому що, в принципі, я думаю, зі мною багато хто погодиться, в центрі і спальних районах не так багато залишилось нестерилізованих тварин. Промзона – основне питання, там, де тварини дикі, здичавілі і так далі. Але їх також потрібно стерилізувати, причому негайно. І якщо не буде методів відлову, то, звичайно, це все буде стояти на місці. Пані Тетяна, я би хотіла зауваження от стосовно методики Копача. От я дивлюся, що він пропонує, що нашим волонтерам мають закупити програму, так? Так. Animal ID, комп'ютерну ресурс, навчити волонтерів користуватися нею, і протягом, наприклад, 3 днів, з певного по певний час вони ходять по мікрорайон і проводять підрахунок. Як назвати? Візуалізація, фотофіксація собаки. Ви маєте її сфотографувати, додатково там вказати рост, вес, ну, це умовно, як то кажуть, но надати її, скажімо так, коротку характеристику. І як Копач пропонує, це протягом 3 діб. І я рахую, що цього не досить для того, щоб всіх підрахувати. Тому що ми маємо ще з мігруючими тваринами. Добре, якщо якась кидається, ну, сидить біля кіоска, і я її там день в день, рік за роком бачу. Да? А є такі, у яких оріол, ну, скажімо так, набігає, я її можу... За тиждень бачити, ну, десь до 3 кілометрів вона відходить від своєї середи обітання. Тому тут теж відповідна похибка, звичайно, є при цьому підрахунку. Я ж кажу, це є. Але хоча б це дало хоча б якісь приблизні дані. Ви знаєте, я чула історію, коли в Одесі розказували, що там майже 20 тисяч собак, коли підрахували, вийшло, що ця сума в 3 чи 4 рази менша. І, ну, це, взагалі, це хоч якісь дані, від яких можна відштовхуватись. На сьогодні, на жаль, ми не маємо. З Кривенчук, колишній директор, каже, 10 тисяч. Я можу сказати по своїм мікрорайонам, які курірують я і наші волонтери. У нас всі мікрорайони міста розбиті умовно на сектори. Є, звичайно, сектори, які у нас страждають відсутствием волонтерів або маленькою кількістю. Але є такі сегменти міста нашого, в яких велика кількість наших волонтерів. Так я можу сказати сміливо по своєму, також не буду називати район, але по своєму скажу. В 2011 році, коли я приїхала в цей мікрорайон, в мене було 15 безпритульних собак. Лише на маленькій ділянці, десь, може, там, ну, хай там кілометр приблизно. Да? На сьогодні в мене їх залишилось 4.
Більша частина з них ми відпристроїли. Хтось потрапив в притулок, оскільки отримав травму і вже з інвалідністю він на вулиці не може жити. Декілька собак загинуло під колесами машини. Але ці 4 собаки, які залишились, мікрорайон тримають, нових собак не пускають і, в принципі, ніяких проблем не спричиняють, тому що на мій мікрорайон, на цей участок міста, ні одного разу скарги не було. Собак ми прививаємо по можливості. Звичайно, прививаємо не біоканом, а прививаємо рабістаром нашою українською безкоштовною вакциною від сказу. Тому, в принципі, по мікрорайонам у нас зменшилась кількість собак. Велику проблему складають дачні масиви, тому що на зиму, як ми знаємо, у нас дачники є безвідповідальники, все літо тримають котиків, собачок, а на зиму ті бідні тварини починають пересуватися в місто, хто доходить, а хто не доходить. І, напевно, що з цього приводу потрібна вже соціальна реклама нам. Пані Тетяно, а стосовно методів відлову, про які зауважила Олена, як можна на це вплинути, щоб вони з'явилися? Це немає ініціативи від центру поводження з тваринами? Це має ініціативу проявляти центр поводження з тваринами, тому що він має надати перелік того, що йому необхідно. Тому що в повсякденному житті ні ви, ні я, ні пересічний мешканець не знає, які засоби потрібні, щоб ефективно він виконував свою роботу. Тому що він дійсно може і день, і два їздити, і йому не дасться та собака, яку потрібно відловити, просто не дасться в руки. Якби були інші засоби, умовно, більш довгомірні, більш зручні, то, можливо, у нас і більше було, скажімо так, на цю ж суму більше відловлено собак. В центр поводження з тваринами тепер треба шукати кадри. І от на початку пані Олена казала, що це мають бути люди, які насправді люблять тварин і хочуть допомагати. Скажіть, чи ви вже проговорювали варіанти, кого ви можете взяти на цю роботу? Чи можуть бути це люди з числа волонтерів? Я рахую, що людина, коли має йти на таку посаду, дуже відповідально. Одне – відповідальне ставлення до тварин, любов до тварин, і інше – його має бути бачення, в відповідності до законів, що потрібно зробити, щоб дійсно зменшити, не просто виконувати роботу, за яку платять гроші, а дійсно зменшити популяцію безпритульних тварин у місті. І він має надати своє оце бачення і шляхи його реалізації. Тому що одне слово, коли я скажу, що просто зменшити популяцію тварин безпритульних. Треба розуміти, в який спосіб. А в який спосіб? Надайте мені конкретне вирішення. Ми будемо дивитися, чи адекватно людина відноситься до цього. Тому що, взагалі, погодьтеся забрати зараз усіх тварин з міста у притулок, для того, щоб зменшити безпритульних, так? То в нас жоден притулок не витримає цього навантаження. Звичайно. У 2016-му було рішення міської ради про створення комунального підприємства «Надія», яке мало б дбати про чисельність безпритульних, але відтоді жодної інформації немає про діяльність цього підприємства. Існує воно, не існує? Рішенням сесії воно створено, але наразі шукається кандидатура на місце керівника цього притулку, тому що одразу ж він має, скажімо так, розкласти все по полочкам, як і що це має виконуватися. Він має створити, я так не буду розказувати, що він має створити, але електронну базу тварин він має створити і безпритульних, і, відповідно, домашніх. Я знаю, що в нас вже прописана обов'язкова реєстрація домашніх тварин. Але якщо людина бере тварину від клубу, то вона, відповідно, записана в книгах учету цих клубів. КСУ, ККУ, служба особи керівництва. І людина не рахує за потрібне ще йти додатково її ставити на облік, тому що наразі вони чіповані, племінні, клеймовані теж. Тому, скажімо так, при необхідності стосовно породних собак, то ми можемо знайти кінці. Якщо ми знайдемо на вулиці, ми знаємо, куди звернутися, щоб її винайти. Але в нас є питання. Коли безпородну собаку ми знаходимо на вулиці і ми бачимо, що вона чиясь, або ми з притулку її віддаємо в добрі руки, то на цьому етапі потрібно її чіпувати, і в цей же час потрібно цього власника записувати до цієї, скажімо так, ланцюжок, собачка-власник. І тоді, якщо він виганяє цю собачку, він несе відповідальність.
Зрозуміло. Півхвилинки до завершення. Прошу, от 30 секунд. Вкладіться, будь ласка, коли на вулицях міста не буде бродячих тварин і де вони будуть? От ваша версія, за яких умов це може бути? Прошу, пані Олено і пані Тетяно. На мою думку, у нас буде, я не можу сказати, не буде, я скажу, що буде зменшена кількість тварин тільки тоді, коли буде вжито комплекс заходів. Це стерилізація вуличних тварин, реєстрація, ідентифікація домашніх тварин, контроль за розведенням тварин, окрім клубів собаківництва, жодна тварина не має права бути розведена. Усі тварини домашні повинні бути стерилізовані, якщо вони не призначені до племінного розведення. Такий закон діє в Європі, і цей закон, все це в сукупності цих факторів, дає зменшення тварин, вуличних тварин гуманним шляхом. Відстріли, отрути ніколи не призведуть до зменшення тварин. Природа має баланс. Хмельницький готовий до запровадження комплексної програми, пані Тетяно, одним реченням? Ну, я думаю, що якщо до нас прийдуть потужні керівники, і от з цим керівники згаданих структур, і от з точним уявленням от про цю систему ідентифікації, про цю реєстрацію тварин, я думаю, що ми, ну, це все рівно робиться не за рік, не так, за два, але 7-10 років, і ми до цього маємо прийти. Дякую вам. І вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Ми сьогодні говорили про безпритульних тварин і про способи, яким чином можна регулювати їх чисельність. Всім дякую за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас з новою темою.